Я хочу вам сказати за свою особисту історію з паном Лукашенком. Мені довелося в свій час в мінську просидіти 10 діб за ґратами за участь в акції протесту разом з білорусами, бути побитим ОМОНом, депортованим з Білорусі, тримаючи 10 днів голодівку на воді. І тільки завдяки Ющенко Віктору Андрійовичу, який тоді був президентом, мене і моїх колег українців витягнули з казематів мінська. Я на своїй шкурі побачив. Що таке звірячий режим Лукашенка деякий час тому? Коли в мене в минуло 5 років неможливості в'їхати в Білорусь, в минулому скликанні я займав посаду заступника голови комітету у закордонних справах нашого парламенту. Я їхав до Білорусі, і мене на в'їзді в Білорусь знову 5 років не дали в'їхати до так званої братньої держави.